На сцені Народного дому «Перемога» боєць 3-ї окремої штурмової бригади, актор театру «Чорний квадрат» Євген Авдієнко. На фронті чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення. Тож про будні українських бійців розповідає з власного досвіду. Коли я працював в артилерії, гармата, дві доби, вони по нам, це нормальна відповідь, це війна. А десь там, в ангарах, десь там, в якихось ангарах, підвалах, мої побратими що роблять? Правильно, начищають снаряди. Армійський побут на 90% складається з рутини і на 10% з надзуси. Мілітарі стендап «Ненароджені для війни» – це один з авторських проєктів 3-ї окремої штурмової бригади, заснований на реальних подіях, розповідає Євген Авдієнко. Ми можемо залізти в Ютуб, ми можемо бачити в Ютубі, десь по телевізору, так, новини з війни, так, щось про фронт, якісь сюжети. Але, ну, як на мій погляд, на наш погляд, живе спілкування набагато цікавіше. І багато більше дає внутрішньо якихось емоцій, так, енергії, обмін енергією. Це ж, ну, театр, це воно і є. Я вам, ви мені. Щоб люди, особливо, можна сказати, в тилових містах, так, щоб вони ще раз побачили, наскільки солдат – це воїн український, це жива людина, яка переживає спектр емоцій, такий же, як і вони, але вони переживають це все набагато гостріше. Подивитися виставу за участю військового актора на кріслі колісному приїхав 24-річний військовослужбовець Іван Яцик. Боєць отримав поранення під час евакуації бойових побратимів на Куп'янському напрямку. Зараз проходить лікування в одній з тернопільських лікарень. Постійно в палаті, чотири стіни, вона якби позитивно не був налаштований, але за певний час все одно вганяє в якусь там, не знаю, депресію чи що. А так між людьми, тут якісь виступи, якісь стендапи, якісь, ну, щось нове, щось цікаве. А якщо військового спитати, що найважливіше на війні, він скаже любов. Любов до мати, любов до дитини, до України. Слава Україні! Героям слава! Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.